Виробники агропромислової продукції усіх районів області минулої суботи взяли участь у тернопільському ярмарку. Цього разу найбільшим попитом серед тернополян користувалися крупи, капуста, масло та цукор. Проте ажіотажу не відбулося. З подробицями Ірина Демчук. Функціонував ярмарок традиційно відразу в декількох масивах Тернополя. Представники агроформувань і переробної промисловості краю запропонували тернополянам широкий асортимент сільськогосподарської продукції – крупи, борошно, цукор, м'ясо, рибу, молочні продукти, овочі, яблука, мед та інші. Що будете купувати? Яєчко. Чому яйця? Гривня 95. Ну. Це дешевше, як на ринку? Та дешевше трошки, на 5 копійок, бо на ринку вже по 2 гривні. Ярмарка. Що ви вже купили на ярмарці? Олію. Чому олія? 110. Задоволені ви цінами? Та я знаю. Не так то дуже, бо воно не є дешевше, щоб було дешевше на нашу пенсію. А ми ж так само. Сьогодні ви прийшли на ярмарку, що купувати? Зачим прийшли? Та я знаю, отак прийшла, то олію взяла, то яєчки взяла. Що буде, там подивимося далі. Дешевше тут дійсно нічого немає. На 5 копійок то не така ціна, що вже дійсно для людей якісь пільги відчутні. Абсолютно. Тобто, що в магазині, що на ярмарку однаково. Нема тут якогось такого особливого задоволення від того ярмарку, можемо так сказати. Хоч не треба нарікати, як то кажуть, на Бога. Дай Боже, щоб було ще краще. Дочекаємо, будемо мати надію. Що ви ще прийшли купувати тут? Я олію купила, яйця купила. Я суто за тим магазин йшла, потім нагадала, що ярмарка, вже так прийшла на ярмарку. Більше поняти ціни на ринку і тут дешевше? Я кажу, що майже однаково, на раптом на 5 копійок. Навіть подивилася крупи, дуже дорогі. Гречка, коли в мене в магазині по сусідству 22-23, тут 28. То це надто дорого. По якій ціні і що ви вже сьогодні придбали? Чи ви дивитесь на ціни, будь ласка? Чи задоволені ви ціною? Ні, не задоволена. Чому? За тамтого разу була ярмарка, то був 40, по 42 гривні було, а тепер по 44. Олія, так? Олія. То трошки для нас, пенсіонерів, за жирно, як кажуть. Трошки нам за дорого. Ви прийшли сьогодні на ярмарку купувати олію, так? Так, та й олію купила, масло купила по 50 гривень. Хіба воно масло? Масло по 70, а взяла по 50. Нема дитини звідки, що така мала пенсія, то нема що. Що ви ще хочете купувати? Та, що б хотіла яблуко купити, але не знаю, я недавно прийшла, то думаю, що взяла масло. Хотіла капусти, капуста дуже маленька, теж по 7 гривень дорога. А, я знаю. А на ринку? На ринку, кажуть, по 8, але вже велика ходить, а тут таке дрібненьке, раз до борщу дати, та й вже і нема. Я кажу, що не задоволена, ну що буду казати правду, неправду, так як є. Все. Дорого вам? Дорого. Мед по 50, ну 100, а так він 45 на ринку. Все. Ну, все дорого, дорого. Масло купила, бо мені треба, то я купила. Хліб купила, бо теж треба хліба, а так більше нічого. Масло по чому? По 70. 80, а воно так і є, по 60. По 60. Тобто на ринку такі самі ціни? Такі, я не знаю, я на ринок не дуже ходжу, я більше в магазині беру. Я вам таку хочу сказати. Ярмарка, ну, щоб сказати, що дуже цілими задоволена, то я би не сказала того. Тому що ціни майже такі самі, які і були. Такі, як і на ринку. Та й таке, може, на 2-3 гривні там. Що ви купили? Та що, та придбала що? Цукор придбала і олій придбала. Але то така сама. Але то така сама ціна, зрештою. Просто то, що ми близько живемо і вигідніше звідси занести, ніж з ринку. Та й ви придбали сьогодні? Олію придбала. Які ціні? Цукор. 110. Цукор? Цукор по скільки? По 15-20 кілограм. Ну, може, чуть-чуть дешевший, ніж прогрес. Скажи, що ми купили? Рибу купили, масло купили, сир якийсь купили. О, чуєте, що каже? За дорого. Ви вважаєте, що дорого, так? Ну, як ви думаєте, для пенсіонера то дешево. Ясно, що за дорого. Якби ще пенсії додали, то ми б накупляли. А так нічого, нормально. Привозять цукор, але по 50, по кілограмі більше. Розфасовка велика. Менша би розфасовка, воно б скоріше йшло і продаж був би кращий. Ну, хоча б по 10, по 25 кілограм. Купує ціна, я знаю, символічна, можна сказати. Ви дуже продали? Так, кілограм 200, напевно. 64. Думаю, що мало. Люди не мають, напевно, грошей, спроможності купляти. Короб 2, 38, столов 28. Дешевше ринкові ціни, можна сказати.
що ви сьогодні вже купили, чи будете купувати? Картоплю. Яку ціну? По яку ціні картоплю? 3,70 з одної машини, а на другій було по 4. І купив от олії, олія, і масло купив селянське. Ну от все. Що плануєте купити на ярмарці? Та хочу домашнього хліба купити. Аграрії йдуть на зустріч тернополянам, максимально здешевлюючи вартість свого товару. Однак, за словами директора департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Олега Напори, обласна влада не може вимагати від сільгоспвиробників на таких ярмарках ще більше зменшити вартість товару, нехтуючи його собівартістю та важкою працею аграріїв. Я ходжу серед людей, часто люди говорять, от високі ціни. Це проблема не в тому, що високі ціни. Ми рахуємо собі вартість, скільки виходить виготовити свиню чи виростити картоплю. І націнок тут я не бачу. Любому бажаючому тернополянам можна запропонувати вирости сам. І подивись, скільки воно вийде. І насправді те, що у нас в наших громадян зараз низькі доходи, не означає, що селянин повинен працювати задаром, задарма і продавати свою продукцію за безцінь, бо він взагалі нічого не має. Та праця також дуже важка на землі, і вимагати, щоб все було надзвичайно дешево, практично неможливо. За кілограм м'яса потрібно було заплатити від 50 до 100 гривень. Риба коштувала від 26 до 35. Картопля була по ціні від 3 гривень і більше, буряк – 5-6 гривень, морква – 7-9, ковбаса домашня – від 50 гривень і вище. За мішок цукру платили 700 гривень. Обласна влада запевняє, що і надалі проводитиме такі ярмарки, сприяючи тернополянам у задоволенні їхніх продовольчих потреб.